1 березня в Україні стартує комплексне будівництво доріг. Про це розповів прем'єр-міністр Олексій Гончарук на презентації планів роботи «Укравтодору». Цьогоріч на ремонт доріг виділять понад 86 мільярдів гривень. Першочергово ремонтуватимуть дороги державного значення. Пріоритетним стане ремонт дороги Дніпро-Решетілівка. Щодо місцевих, їх будуватимуть там, де будуть найважливіші об'єкти соціальної інфраструктури. Гончарук також додав, що якісні шляхи необхідні для економічного зростання країни. Мовляв, зараз ми втрачаємо до 3-4% ВВП внаслідок ДТП, перевитрат пального, зростання витрат на перевезення та ремонт транспорту. В цьому році ми поставили собі за мету збудувати рекордну кількість доріг, мінімум 4 тисячі кілометрів. Мова не про ямковий ремонт, мова про або нове будівництво, або реконструкцію. Масштабне будівництво, воно буде відбуватися в кожному регіоні. Тобто не буде жодного регіону, де не буде великого будівництва. Джерела фінансування різні. Є МФО, є державний бюджет, є дорожній фонд.